Окупанти та колаборанти на Луганщині бояться наближення Збройних сил України, тому закликають місцевих евакуюватися із регіону. Про це повідомив очільник ОВА Сергій Гайдай в етері телеканалу «Еспресо». Додає, що загарбники не допомагають людям виїхати. Було звернення до жителів Луганської області, щоб вони всі евакуювались, хоча ніхто їм насправді не допомагає. Єдине, звідки людей, ну це навіть не евакуюють, а просто виселяють, це з тих населених пунктів, які розташовані прямо на межі з лінією фронту, і то тільки для того, щоб в їх будинки заселити своїх бойовиків, і щоб місцеві жителі не могли там десь підказати нашим військовим місце розташування складів та казарм.